Скажи, Ростик, все, ідеально завершую дивитися це відео, йду їсти капусту. 39. Рекорд має бути 55. Ми за раціональне тренування, за раціональне харчування. Твій успіх буде поруч! Ю-ху! Два кошика, і ми тут набрали огірочки. Щось таке овочеве, щось таке. Любові до себе, і пофіг, що тобі скажуть інші. Тому що якщо ти будеш думати, що вони говорять, ти будеш думати те, що... Добрий день, доброго здоров'ячка, так? Так, ну що, ми знову на ринку. Ми рідко сюди приходимо, але ми зараз готові закупити щось таке смачненьке. Щось таке овочеве, щось таке. Побачимо. О, яка капуста гарна. Так, ну що, ми вже скупилися. Два кошика, і ми тут набрали огірочки. Цибульку, перчик і петрушку з м'ятою. Так, ми ще були в одній іншій фритерії, купили білу качану капусту і томати. Великі. Тому ось так, можливо тебе надихнеться покупка і заходити на ринок купувати саме те, що може принести тобі енергію. Ми зараз слухаємо книгу, точніше семінар про енергію їжі. Внутрішню енергію. Не калорійну, а енергію нутрієнтів. Проходить для вас зараз підготовка вправ для того, щоб ви здобували свої результати коротенькими 4 твіксними відео, які я поширю у Фейсбуці, чи то у Ютубі, в шорцах, чи то в Інстаграмі. Зараз ми тут знаходимось ось на такому прекрасному виді. І тут будуть ці відео тебе надихати з прекрасним видом, з прекрасною технікою виконання, безпечною технікою виконання. І це все ми будемо робити заради того, щоб досягнути максимально класного та якісного результату. Тому що твоя трансформація для мене – це успіх. Коли ми з тобою трансформуємось, твій успіх буде поруч! Ю-ху! Я вважаю, що успіх насправді в житті – це постійна праця. Але немає такого, ти досягнув якоїсь межі і такий, я успішний. Це якраз в тому, що ти постійно удосконалюєшся трішки щоденно. Це такий мій, можливо, в парадигмі об'єм мислення, а можливо все ж таки прошитий в нейромедіаторних сітках. Десь я це взяв, десь я це прийняв і десь я з цим живу. А ти? Напиши в коментарях, як живеш ти?
Все, ми зняли, я змучений, але ми для вас зробили результат. Завдяки тому, що ми командою діємо для вас, завдяки тому, що ми відходимо творчо та наповнюємо. Ставте лайки нашим відео, поширюйте їх друзям, близьким. Ми за раціональне тренування, за раціональне харчування. Тому що хто, як не ти, буде досягати нових вершин. У-ху! Ти і я, ми живемо в рутині, так? Тобто ми маємо зрозуміти, що в нас є рутина, якій ми підтримуємо наше життя, наш гомеостаз. Ти прокидаєшся зранку, і, можливо, ти, прокинувшись зранку, береш і робиш наступне. Вмиваєш лице, можливо, йдеш в туалет, можливо, розпочинаєш день з твоєї улюбленої кави. Хтось робить одне, хтось робить інше. Але ти прикинь, яка закономірність. Тобто ритуали у нас різні, у людей рівень енергії зовсім різний. Хтось ледве виходить з машини, як отой старенький дідусь. Хтось просто влітає в такому віці в машину, наповнений емоціями, радістю та щастям довколишнього світу. Хтось страждає ожирінням, а хтось худощавий. Кожен є свої ритуали. Проблема тут прихована. Знаєш чому? 96% людей мають ожиріння, можливо, навіть невидиме. Тобто ти бачиш на пляжі людей, або, можливо, ти йдеш по вулиці, худощавий парубок, а животик такий в нього, ух, тримайте його семеро. До чого це все? Це все до дуже простої систематизації. Щоб ти зрозумів, ми всі маємо якби однакові ритуали, можливо, навіть різні, так? Кожен робить щось своє, але фінішний результат у світі, статистично, який в нас? А саме такий, який не хоче мати ніхто. Ожиріння, апатія, хворобливість, занепокоєння, маленька стресостійкість, велике адреналінове кортизолове навантаження, хронічні захворювання, апатійні стани, внутрішній постійний страх та стрес. І це все тебе буде лякати. Це все тебе буде лякати в подальшому, бо це лякає 96% людей. Якщо ти поспілкуєшся з людьми, які є завищена тривожність, ти можеш побачити закономірність. Ростику, яка це закономірність? А вісцеральний жир. Ось така закономірність. Закономірність вісцерального жиру у таких людей дуже висока. Плюс, друге, гастроентерологи стверджують, що ти, беручись за справу підтримки організму корисними продуктами, харчування, ти допомагаєш своєму тілу виходити в більш стабільний стан і виводити свій кишківник з стану постійного стресу. Є такий синдром, називається дирявий кишківник. З ним проблем насправді немає, з тим синдромом. Він, якщо є, то ти його бачиш. Тобто він не в сліпих зонах. Але не проблема лише в тому, що в тебе там порушення з туалетом, чи, можливо, тобі дискомфортно, чи сильні газоутворення. Це такі симптоми, які не вплинуть сильно на твоє життя. Сходиш ти там 2 рази більше в туалет, часто діареї або затримки з походами. Але проблема тут, от реальна проблема, це твій емоційний стан. Психосоматичний стан, психічний стан або семато-психічний стан. Ти в даному випадку береш і допомагаєш собі, коли займаєшся своїм харчуванням, стабілізувати стан нервів, стабілізувати стан щастя, стабілізувати стан наповнення. Бо якщо ти цього не зробиш, проблема буде в тебе, наприклад, там, допомогти своєму кишківнику. Так? Ти йому допоможеш, не наповнивши всіма нутрієнтами, можливо, ти навіть якісь протектори споживатимеш, або ще якісь додаткові пігулки, які закриють боліві відчуття. Ти не наповниш клітини, ти не наповниш в першу чергу мікрофлору твого кишківника. По-друге, ти не наповниш відновлення твоїх гормонів. Серотоніну, наприклад, дофаміну. Це все буде грати проти тебе. Ця гра в одні ворота, і вона тобі не потрібна. Я тут, щоб тебе привести у світ відкриттів. Дивись, наприклад, для тебе буде відкриття, що кожна людина, яка щоденно з'їдає 20 грам клітковини, 20 грам, це не 20 грам салату, це 20 грам клітковини. Щоб ти зрозумів, знайти 20 грам клітковини, треба з'їсти 0,5 кілограма капусти. Так? Скажеш, Ростик, все, ідеально, завершую дивитися це відео, йду їсти капусту. 0,5 кілограма за день треба з'їсти, щоб мати 20
грамів чистої клітковини. Ну добре, не пів кілограма, там буде 40 десь, залежно яка капустина буде, якого формату. Але все ж таки. Ти починаєш їсти капусту, там ж клітковина, там є сімфорафан, але не враховуєш свій стан ожиріння. Тобто в тебе є в твоєму тілі такий важливий стан, як сигнал твого тіла, що ти трішки там в дисбалансі. Тобто ти вже маєш ожиріння, в тебе є легенький животик, в тебе, якщо ти жінка, починають тут на руках збиратися жири, і все ця формація, вона якраз тебе починає дисбалансовувати. Тобто дзеркало вже тобі не так приємно дивитися і тому подібні речі. Ти не можеш вважати себе здоровою людиною, бо якщо ти починаєш їсти так само, от як Ростик сказав, та капуста вона корисна, треба з'їдати хоча б 20 грамів в день, клітковини, ти можеш собі нашкодити, оскільки в тебе може бути недостатність йоду, а на фоні того, що ти забезпечуєш своє тіло недостатньою кількістю йоду, а великою кількістю сульфарафану, що заперешкоджає роботі саме із засвоєння йоду, ти потрапиш ще більшу пастку ожиріння. Можливо, трішки навіть налагодиться твої там травні системи, так? Можливо, це тобі ніхто не гарантує. Ось, але якщо вони налагодяться, це буде супер. У більшій мірі вони навпаки будуть збиватися через метеоризм сильний і пошкодження твого кишківника. Ось. Тому якщо ти бачиш якусь одну пораду, або людина тобі говорить щось одне зробити, повірити їй – це обминути себе. Не знаю, наскільки тобі приємно обманювати себе. Мені, наприклад, важливо, щоб ти зрозуміла. Обманювати себе нема змісту. Коли ти себе починаєш обманювати, довіряючи там одному, чи двом, чи трьом дієтологам, які тобі говорять, що якийсь продукт несе колосальну кількість, врахуй свою індивідуальність. Хто ти? Хто ти як людина на сьогоднішній день? Як біоробот, скажімо так. Хто ти? Які в тебе програми прошиті? Як твоє тіло підтримує гомеостаз на даний момент? В якому ти стані знаходишся? Який стан тобі варто проаналізувати і на що впливатиме цей стан твого тіла. Ну, наприклад, ти кажеш, у мене гіпофункція щитовидної залози, гіпотиреоз. І що мені робити тоді? Що ти порадиш тобі? А це дуже просто. Ви тоді маєте балансувати сульфарафаном. Вам тоді достатньо збалансувати йод. Вам достатньо забрати велику морську рибу, океанічну, забрати її, тому що вона може затримувати велику кількість ртуті. Якщо вона це буде робити, вас чекають неприємності. Зв'язування йоду, виведення йоду і недостатня кількість йоду для метаболічних процесів. От тоді якраз ви їсте повітря і починаєте набирати вагу. Ну, багато ж так говорять, я їм повітря і мені набирається животик. У мене починає все більше жирнішати тіло. Що це за фігня така? О? Ось так вони десь думають. Такі вони мають думки, такі вони умислені. Тепер відкриємо тобі маленький секрет. Так? Ми з командою складаємо зараз шкалу раціонального методу харчування. І якщо ти подивишся на цю шкалу, це як заплутані хімічні формули, оскільки туди входять індекс глікемічний, інсуліновий, туди входять шкала pH продуктів, шкала pH органів, шкала pH рідин організму, шкала pH, точніше не pH навіть, а мегагерц овочів та мегагерц фруктів, мегагерц інших продуктів, так? Навіть сильної переробки, то їх туди все враховується. І коли ми це все враховуємо, ще на фазі буде врахування мегагерц органів, на якій частоті вони працюють, скажімо так, скільки вони потребують заряду. Так, я тут проходжу біля будівництва. Так, сподіваюся, що вони нам не роблять сильного шуму. Йдемо далі. О, місто не спить, як кажуть. Мафія не спить. Окей, добре. Ми вже тут. Перемикаємось далі в потік. В потік наповнення та натхнення. Я деколи можу збиватися, оскільки деякі привітання, погляди чи знайомі люди можуть привернути мою увагу, що не зовсім етично, просто іспанці на тебе не відпустять, що поділюсь з тобою лайфхаком. Коли ти там побачив знайомого або людині, якій ти допоміг, вона тебе не обійде, вона тебе дожене, вона тобі ще подякує, ще обійме тебе, якщо ти дозволиш.
і буде дуже казати, що вона рада тебе бачити. Ну, це такий стиль поведінки іспанців. Тепер ми перемикаємося до таблички. Уяви собі, що табличка раціонального харчування – та табличка, яка приносить ідеальну позицію. Розбиратися у тому, на що ти готовий піти заради свого вдосконалення. Коли ти приходиш до дієтолога, ну, або нутриціолога, або до тренера, вони такі тобі: ага, красунчик-красунечко. Значить, ти зараз береш от і вимикаєш ці продукти, то що, фастфуд не можна? Ні-ні, це погано. Зараз просто ми тобі створюємо дефіцит калорій, і ти починаєш гасити той жир. Ти пробуєш, проходить тиждень, а ніби все добре, водичка зливається, натрію забрали, фастфуди забрали, але бажання переїсти, зірватися зростає. Тобто ти якби натягуєш пружинку, де ти зірвешся в будь-якому випадку. Ну от реально, ти зірвешся. І це може бути через тиждень, може бути через два, може бути через три. Залежно, коли в тебе органи твого організму підкачають. Ну, наприклад, орган, який за це відповідає, в більшій мірі, це підшлункова залоза, яка продукує інсулін, глюкагон. От так. Інсулін, глюкагон. І якщо ти маєш підшлункову розхитану, альфа, бета, клітини цієї залози працюють погано, тоді тримайте тебе семеро. Все, що погано буде прибито в супермаркетах чи фастфудних, ти будеш з'їдати просто з таким азартом, з такою наполегливістю, коли тобі тільки дадуть доступ до цього, що ти себе не зможеш стримати. Але чому це виникає? Невже ти така слабохарактерна людина? Невже ти така людина, яка дозволяє собі ось так падати? Легко. Ні, ти сильна людина. Ти насправді дуже сильна людина, якщо ти пробуєш щось змінити. Слабкі люди взагалі, вони приймають життя як є і повзуть просто як амеби. Оце слабкість. Отут вона виникає 1000%. Ми ж з тобою розуміємо, що ти сильна людина, але чому ти падаєш? Чому ти провалюєшся крізь такі безглузді речі, коли ти, наприклад, з кимось на дієтах чи на харчуванні? Чому? Невже в тебе якась херня в голові? Вибач мене за слово. Ні, в тебе все в порядку. Просто коли ти приходиш на дієту, ти встановлюєш дефіцит уже в дефіцитному, нересурсному тілі. Ти робиш дефіцит у дефіциті. Просто перемикаєш дефіцитну систему, і в тебе тіло, воно мало того, що старалося тебе спасти, врятувати, воно ще й крім того починає займатися різким скиданням, ліполізом або, можливо, зливанням води в стресовому харчуванні і акумуляцією більших дефіцитів. Є таке поняття, як авітаміноз, та? Але мало хто може сказати, коли дефіцит мінералів виникає. Ну, наприклад, ти можеш сказати собі, в мене виникає дефіцит мінералу, такого як натрій та калій, ну і магній частково, коли я відчуваю спрагу. Ну, будеш правий, будеш права. 100%, да, так і воно є. Ти викликаєш дефіцит, відчуваєш спрагу. Але всі інші мінерали, які необхідні, селен, йод, ітаменталі, подібні, оці всякі таблички, які ти бачив в школі, страшні хімічні, тобі якась частина та й тих мінералів потрібна. І щоранку ти прокидаєшся з дефіцитом того ж самого, наприклад, магнію, калію, залежно, який спосіб життя ти ведеш, як ти харчуєшся, і твоє тіло навчилося тебе витягувати. І тут його садиш на дієту, жорстоку дієту таку, та? Не те, щоб там калорій мало, там взагалі живої їжі, мінералів дуже мало, вітамінів дуже мало. І твоє тіло починає страждати. А тіло не любить страждати. І воно тобі починає задавати запитання. З тобою все ок. Ти де? З тобою все нормально. Ти дивишся, починаєш звертати увагу, як інші харчуються. Дивишся, аналізуєш, твій мозок такий, блін, дивись, інші так харчуються, а ти що? Не можеш чи що? Ти якийсь нестандартний, нестандартна. Ти не можеш собі навіть купити, ти собі забороняєш, ти що, слабак? І ти починаєш, стоп, стоп, я хочу як всі. І все. Дориваєшся до якогось свята, де ти повністю з ангельським нібом починаєш сідати за стіл і як демон поглинати все, що там криво прибито. Ось така запорука нещастя більшості людей. 96% те, що ми проговорили з фазою ожиріння, то саме і японці, то саме італійці, то саме і китайці, вибачте мене, подивіться статистику вісцерального ожиріння і смертність, від яких причин виникає у китайців. Та в них не саме розпоширеніше так захворювання серцево-судинних систем чи раку, але в них розпоширене печінкове захворювання і тому подібне.
Завжди пам'ятайте, раціональне харчування – це ваш вихід. Це те, що вам дозволить вийти в режим перемикача. Це потребує час. Перший тиждень може бути трішки турбулентність, а далі вже буде повністю підйом і зменшення тиску і тертя. Ось уявіть собі, що ви літак, який злітає в світ раціонального харчування. А чому б і ні? Вперед! Ти зможеш! Угу. Ну що, погнали? Качнемося. Скільки зробимо? Як ви думаєте? Хто десь більше? 15 чи 20? Можна попросити потримати? Давай. Дякую. Погнали. Класс. 39. Рекорд має бути 55. Виходить 39. Ух, мені страшно. Ось таким чином ти проходиш повз будь-яку територію, де ти можеш потренуватись, тренуєшся по максимуму, віддаєш собі перевагу, любові до себе, і пофіг, що тобі скажуть інші. Тому що якщо ти будеш думати, що вони говорять, ти будеш думати те, що їм буде цінно, не цінно, а про себе будеш забувати. Дій свідомо,